Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перший в історії людства, я так підозрюю, запуск факельний БМП через патрубок паралельно до основної системи. Цей запуск я присвячую пану Ярославу, педагогу, що викладає бронетанкові там історії, різні теми, в одному з українських вишів готує гідних офіцерів. Отже, поїхали. Про це є низка відео на каналі. Це заключне відео. Я маю надію, де ми побачимо роботу.
Ой, це дурня, це не має сенсу. Ну, значить, що ви або не користувалися БМП в сучасних українських реаліях, не маєте мінімального пристойного досвіду, так? Щоб знати, що таке гашені акумулятори, що таке, не знати що. Я вам скажу, у мене, навіть на моїй машині, ну як от я її доглядаю, так, конкретно на оцій, на моїй робочій, і тут було пару разів, що у мене підігрівач не запускався з першого разу. Чому? Я не знаю чому. А тут ви розпилюєте пальне на факел. На факел вогню. Ніяких ганчірок, ніяких папірців, облитих там соляркою, не знати чим. Ніяких чекань, ніяких хвилин. Я вам навмисно показав. Одного такого, що двома членами екіпажу це робиться ще простіше. Нічого ніхто не чекає. Просто беремо, наводимо підігрівач, гріємося, а заодно дивимося результатом. Працюємо і пам'ятаємо, що наше автомобіль не настає. Без цього палять машини, так? Тобто, скільки? Ну, от на сьогоднішній день